нет. Да мы выберем их сегодня. Нет, без сомнений. Так давайте приступим к этому вопросу. Подождите, а если мы, а если сейчас вы пропустите члена Рады послать? А если есть член Рады? Или того же Думенко? А если есть член Рады? Ну подожди, ты дай ответ. Ты не можешь так просто сказать, что ты не член Рады. Выслухай. Ты привезла на только решение, что ты не проводил. Нет, это не так. Це можна подивитися. Головні партії не мати так. Не мати так. Юстиція. Ви як проходите? Перше питання. Відвіження делегатів. Друге питання. Третє питання. Протягом місяця пішли провести конференцію. Позвіти головне. Костя каже, не знаю. Запіси, ти розумієш? Я тобі кажу, не знаю, чи негативна рада. Та ні, це вже введено. Ну, друге питання, я скажу, вводиться по легітимності ради. Це Ігор предложив. Третє питання. Це є це предложення. Ми його за 5 хвилин зараз все рішили. Є, друге питання. Третє питання. Впродовж місяця після з'їзду провести конференцію по звітах. І все. Третє пропозиція.